Викрадення та побиття чоловіка у військкоматі Чернівців. Мережею шириться відео, на якому чоловіка у кайданках у центрі комплектування б'ють і військові, і сторонні на очах у патрульних, які посміхаються. ДБР проводить розслідування, що наразі відомо, розкаже Ольга Лучик. На цьому трихвилинному відео чоловіка у кайданках б'ють прямо у Чернівецькому міському ТЦК люди у військовій формі, а ще стусаню постійно додає невідомий чоловік у цивільному. Патрульні спостерігають за побиттям і не втручаються. Зафільмували усе це ще у липні 2022-го, та в мережу кадри потрапили лише зараз. У Чернівецькому обласному терцентрі комплектування на інцидент зреагували. Коментар опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. По даному факту відкрито кримінальне провадження, однак повідомлень про нього до Чернівецького обласного ТЦК та СП не надходило. У зв'язку з опублікуванням відео та наявністю кримінального провадження зараз проводиться службова перевірка з метою встановлення обставин події. Керівництво Чернівецького обласного ТЦК та СП категорично засуджує будь-які прояви порушення чинного законодавства України і проводить рішучі заходи щодо недопущення правопорушень та злочинних дій серед військовослужбовців і працівників ТЦК та СП. Побиття розслідує і спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Встановлено, що двоє солдатів Чернівецького територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також керівник громадського формування, завдали постраждалому кілька ударів тупим предметом, спричинивши легкі травми. Наразі допитано постраждалого, учасників, а також свідків інциденту. Перевіряється причетність службовців ТЦК, а також органів поліції. Низку слідчих розшукових дій проводить і Державне бюро розслідувань. Наразі встановлені особи усіх фігурантів, присутніх на відео. Розслідування триває. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру в завданні умисних легких тілесних ушкоджень, перевищенні військовою службовою особою влади, вчиненої в умовах воєнного стану, викрадення людини, що супроводжувалося заподіянням їй фізичних страждань. За скоєне винним може загрожувати до 12 років ув'язнення. З Чернівців Ольга Лучик, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».